В рамках нашої роботи по енергоефективності країни і по, в першу чергу, допомозі громадянам України пройти цей складний період в житті України, який пов'язаний з ринковими цінами і тарифами, в першу чергу на енергоресурси, програма житлових субсидій є завдання номер один до кінця поточного року для уряду, для Міністерства соціальної політики і для всіх органів виконавчої влади на місцях. Той, кому не вистачає грошей на оплату житлово-комунальних тарифів, повинен отримати від держави субсидію. І людина не повинна турбуватися про те, що з-за того, що у неї низькі життєві стандарти, у неї не вистачає коштів. Держава передбачила в бюджеті 24,5 мільярда гривень на субсидії для малозабезпечених громадян України. Тому прошу, щоб міністр соціальної політики пан Розенко проінформував уряд про те, яким чином відбувається зараз оформлення житлових субсидій. І нагадаю, що ми на минулому тижні прийняли рішення про подальше спрощення призначення житлових субсидій. Менше паперів, менше запитань, а більше людей, які можуть в автоматичному режимі отримати субсидію, і держава зобов'язана скомпенсувати значний ріст цін і тарифів в енергетичному секторі для малозабезпечених людей. Таким чином, резюмуючи, давайте поступимо наступним чином. Перше, рішення уряду зобов'язати всіх голів обласних державних адміністрацій разом з районними державними адміністраціями невідкладно провести колегії обласних державних адміністрацій з питань призначення субсидій. Друге, провести тренування працівників Міністерства соціальної політики на предмет призначення субсидій. Третє, всім особам, які подали заяву на отримання субсидій, але яким не призначена субсидія у зв'язку з тим, що вони будуть мати право на призначення цієї субсидії з моменту опалювального сезону, відправити письмове повідомлення, що ваша заявка отримана, що ви знаходитесь в базі даних, що вам не потрібно знову подавати заяву і що з наступного опалювального сезону ми вам автоматично відправимо інформацію про те, що вам субсидія призначена. Тому що коли людина отримала просто інформацію, що її не призначили, це зовсім інше. Абсолютно. Це зовсім інше, коли вона отримує інформацію, що ви в базі даних, як тільки вам пришлють платіжку за нові житлово-комунальні послуги, знаєте, ви зразу автоматично підпадаєте під захист, фінансовий захист держави, і ми вам будемо компенсовувати. І останнє, це то, що ми з вами на наступному тижні, після наради, яку ми провели з органами місцевого самоврядування, вносимо зміни. І після наших поїздок, щоб ми відчули також це. Окей. Так. Тобто ви на цьому тижні поїдете, так. І ми тоді на наступний тиждень зможемо ще далі спростити систему безумовно. По призначенню субсидій. Так, там, де є, знов-таки, у нас можливість регулювати питання і роз'яснення, Міністерство соціальної політики це робить, але безумовно точечні якісь зміни нам доведеться зробити, і ми до цього готові, відповідні зміни вже підготовлені. І тут у мене окреме звернення до представників органів місцевого самоврядування. Якщо ви готуєтесь до того, що треба брати участь в місцевих виборах, то найкращий шлях для того, щоб і місцеве самоврядування також отримало довіру людей, це допоможіть уряду призначити субсидії для громадян України.